Високі ціни на автомобілі – головна проблема, з якою стикаються українські водії. За словами активістів, єдиним виходом для пересічного громадянина є купівля машини за кордоном, адже там ціни на автомобілі суттєво нижчі. Але й тут є перепони – у 10 разів дорожче розмитнення, аніж в європейських країнах, і корупція на кордоні, стверджують водії. Я є звичайний підприємець, водій маловантажного автомобіля. Я хочу купити собі звичайну машину, допустимо, для своєї сім'ї, щоб виїжджати, машину вихідного дня, як то говорять. Я обдивився інтернет, обдивився газети і так далі. Я хотів купити автомобіль спочатку українського автопрому. Я знайшов автомобіль, наприклад, такий як Devo Sense. Мені не вистачило грошей, тому що дуже висока ціна. Я подивився на німецький автопром, і я собі на його місце купив Mercedes E-класу 2005 року на фулі. Ця машина набагато краща, і виходить, наскільки це не було смішно, набагато дешевше. Тобто вигідніше купляти машини за границі, але треба, щоб було адекватне, нормальне розмитнення. Тому що машина такого класу, як я собі взяв, нас би коштувала 10-15 тисяч. Звичайний українець рядовий цього потягнути не може. По новому закону, який вийшов у 2016 році, автомобіль можна розмитнити не старше 7 років, і щоб він мав стандарт Євро-5. Такий автомобіль в Європі теж коштує гроші, від 6 тисяч не менше, плюс розмитнення, повний пакет документів десь витягне 1700 євро. І пересічний громадянин таких грошей не має, розумієте, тим більше в нас самі низькі зарплати. Ми живемо в той час, коли автомобіль вже не є розкішю, а комфортним засобом пересування. В нашій державі не кожен може дозволити собі купити дороге авто, з салону, наприклад, таке, про яке би він мріяв, тому що це коштує надзвичайно дорого. Тож я за те, щоб в нашій державі люди мали право експлуатувати авто з Європи за нормальною доступною ціною. Адже не кожен має депутатські зарплати, щоб ні в чому собі не відмовляти, але будь-який громадянин бажає їздити в комфортному новому автомобілі та відчувати, що він живе в європейській державі. Аби показати владі, що водіїв на євробляхах у нашій державі багато, у кожному місті провели мирну акцію. Більше 200 автомобілів з іноземною реєстрацією проїхалися й Тернополем. Активісти наголошують, що якщо до закону про розмитнення не внесуть зміни, то 6 вересня під стінами Верховної Ради проведуть 100-тисячний протест. Ми живемо по здирницьких законах. Владо, готуйся, ми йдемо до тебе з серйозними зверненнями. В першу чергу, ми будемо вимагати зміни в законодавчих документах Митного кодексу. Нехай кожна українська сім'я, нехай кожен українець, який хоче і заслуговує мати той автомобіль, який він може дозволити собі виключно з сімейного бюджету, він може поїхати, придбати, привезти сюди і розмитнити його виключно по європейських цінах, не по тих здирницьких, які на сьогоднішній день нам диктує влада. Нагадаємо, що влада хоче прийняти законопроект, який обмежуватиме перебування автомобілів з іноземними номерами на території України до 20 днів. Якщо ж автомобіліст перевищить цей термін, то на нього можуть накласти штраф у розмірі до 300% митних платежів. Це чимала сума, а машину конфіскувати. Такі дії пов'язані з тим, що на сьогодні на території України майже 3 мільйони автомобілів з іноземними номерами. А в поліції, за словами заступника директора департаменту організації протидії митним правопорушенням Державної фіскальної служби України Олексія Сівіріна, як і в митниці, майже немає прав для перевірок таких авто. До того ж, українець, який переганяє авто з-за кордону, не може стати його власником, а тільки має право протягом року користуватися ним на території України. Власником виступає іноземна фірма, яка продає нерозмитнені авто, або ж іноземець, на якого зареєстровано автомобіль. Через це виникає чимало проблем і непорозумінь при виникненні ДТП чи у разі викрадення автомобіля.